Знаєте, чому вас зупинили? Не знаю. Порушили правила дорожнього руху. Ви знаєте, що з 1 жовтня по 1 травня ви маєте вмикати ближнє світло фар за межами населених пунктів? А вас воно не було вімкнене. Про вимогу їздити за межами населеного пункту з вімкненими фарами забув і Володимир. Забувся, що ж не, рідко сталкуюся з цим і забувся. За словами поліцейського роти номер 3 патрульної поліції області Євгена Нікітенка, невимкнені фари ближнього світла за межами населеного пункту є порушенням правил дорожнього руху. Їх невиконання дозволяє інспектору поліції зупинити авто та перевірити документи водія. Така норма діє з 1 жовтня і до 1 травня. Водії з 1 жовтня по 1 травня за межами населених пунктів мають їхати з увімкненим ближнім світлом фар або даними ходовими вогнями. За невімкнуте ближнє світло фар виноситься письмове попередження або проводиться профілактична бесіда. За словами Євгена Нікітенка, після зупинки інспектором поліції водій зобов'язаний вімкнути аварійну систему. За невиконання цієї вимоги передбачений штраф у розмірі 425 гривень. Під час рейду у більш ніж у половині випадків після зупинки водії аварійну систему не вмикали. А також знаєте, що якщо ви зупинились на вимогу поліції, маєте вімкнути аварійну світлову сигналізацію. За неввімкнені фари ближнього світла за межами населеного пункту штраф не передбачено. За словами Євгена Нікітенка, дороги Хмельниччини патрулюють 6 екіпажів, 2 на Кам'янець-Подільському напрямку, 2 на Вінницькому та 2 екіпажі патрулюють трасу на Тернопіль. Від початку року на дорогах Хмельниччини сталося 1353 ДТП, в котрих травмувалося 211 людей. Минулого року за аналогічний період було зафіксовано 1300 дорожньо-транспортних пригод, де травмувалося 218 осіб. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Поділля. Центр.